Відбивав ворожі штурми, звільняв українські міста та рятував поранених побратимів. Василь Оганесян після участі у Революції Гідності приєднався до медичного батальйону «Госпітальєри», а згодом відслужив 3 роки у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Повномасштабна війна змусила Василя повернутися до війська. Свою історію боєць розповів Тетяні Дадак. Василю було 18 років, коли почався Євромайдан. Відтоді і триває його боротьба з російським ворогом. Тоді мене не хотіли брати на контракт. Сказали, ти ще дуже замолодий, малий, куди тобі? І я вирішив йти в добровольчі. Ну, добровольцях не взяли, правда. Я проходив довший період навчання, але потім все-таки вже поїхав в Авдіївку і там надавав допомогу пораненим. Ми забирали з позицій людей і стабілізували їх автомобілі по мірі можливості, довозили в госпіталь. Та через рік Василь уже був штурмовиком, підписав контракт із 8-м батальйоном 10-ї бригади. У цей підрозділ повернувся на початку Великої війни. На Київщині Василь був командиром взводу, каже, брав участь у штурмах разом з підлеглими. Ворога було багато, і техніки було досить багато у ворога, і ми важко було. Ну, всі були дуже мотивовані, було все рівно. Куди йти, куди штурмувати, головне, що вперед. Пригадує, тоді по кілька разів на добу переживали авіаудари. Під час одного з них і отримав бойове поранення. Нам вже не було ніде ховатися. Командир прийняв рішення вищостоящий відтягнути підрозділ на пару кілометрів назад. При цьому ми нічого не втрачали. Тобто русські не пробували штурмувати цей населений пункт. Так, навіть якщо б пробували, то перекрили б нашу артилерію. І коли ми відтягнулись, то був авіаудар і не догнав відкрити брівно ззаду з бліндажа і ударило по голові, по спині. Після лікування повернувся у стрій, а згодом взяв участь у контрнаступі на Харківщині. Штурмували в Дергачах висоту таку. Там досить стратегічна висота була, там був досить великих об'ємів ворог був там. Зайняв і його ніяк не могли вибити. І ми там неодноразово пробували заходити штурмувати. Там я якраз отримав 2-е поранення. Але за 2 спроби ми вибили ворога. Емоції вже починаються, коли люди зустрічають. А коли безпосередньо йде штурм чи бій, то емоцій немає, ти як на інстинктах якихось працюєш. А далі наступальні операції та отримання позицій на Донбасі. Почалися сильні проблеми зі здоров'ям. Я від травм і поранені, з головою в мене були проблеми, почав втрачати свідомість. І був виведений на лікування. І пролікувався, коли вернувся вже назад підрозділ, то перейшов в медичну службу. Медикам більш психологічно важко. Бо все-таки ці картини постійні, це більш психологічно важко, тому що це медицина. Це працювання з тілом людини, яке не завжди є ціле. 4 місяці тому бійця перевели у роту охорони одного із ТЦК області. Василь Оганесян каже, важко дивитися на людей, які не усвідомлюють, що в країні війна, а військові на передовій потребують перепочинку. Люди не хочуть служити, і це мені дуже дивно. Чому, коли це все розпочиналося, хлопці пішли, втрачали своє життя, там, будемо глобальнішими, сім'ї втрачали здоров'я. А зараз їх нема нікому ні докомплектувати, ні замінити. Хоча ходять багато цивільних, які просто не хочуть. З дому не виходять і все. Це дивно, дивно. Як потім після того дивитися своїй дитині в очі чи там матері, коли рано чи пізно дитина виросте і запитає тебе, ну, що ти робив цей час? Коли одні билися, а другі з дому не виходили. Це якихось 2 паралельних світи. Чоловік наголошує, у війську потрібні люди з різними спеціальностями – від стрільців до кухарів, від парамедиків до водіїв. І зараз цивільний може обрати, на якій посаді служити.